Бюджет участі у режимі онлайн. Через карантин у Кам'янському призупинили конкурс громадських проєктів. Він дозволяє кожному містянину зробити свій внесок у розвиток громади. Надавши свою пропозицію, наприклад, де потрібно побудувати дитячий майданчик, посадити зелену алею чи прикрасити сіру багатоповерхівку гарним муралом. Щоправда, ініціативу втілять у життя, якщо вона переможе на конкурсі. У департаменті економічного розвитку кажуть, бюджет участі реалізують вже третій рік поспіль, і його популярність зростає. З кожним роком кількість проєктів, що подають кам'янчани, видимо, збільшується. У 2020 році на конкурс було подано 128 проєктів. 112 проєктів Координаційна рада відібрала як ті, що можуть перейти до наступного етапу. На сьогоднішній день ми вже майже завершили експертизу усіх проєктів. Днями Координаційна рада вже прийме рішення щодо переліку тих проєктів, які підуть на голосування. Прийом проєктів на конкурс «Бюджет участі 2020» стартував наприкінці минулого року. Експертна комісія була здивована кількістю цікавих ідей, спрямованих на розвиток інфраструктури та благоустрою Кам'янського. Комісія вже відібрала найдостойніші. Вони пройшли експертизу. Остаточний перелік проєктів, які допустять до голосування, оприлюдять на офіційній сторінці у Фейсбуці «Бюджет участі Кам'янського», на офіційному порталі міськради та у ЗМІ. А далі агітація. Як вона відбуватиметься, зараз визначаються. Ми зараз шукаємо якісь шаги, які можливо зробити в період карантину. Тобто, можливо, агітація учасників конкурсу онлайн, можливо, через нашу сторінку «Бюджет участі» у Фейсбуці, можливо, це буде відеоконференція. Ми сподіваємося, що в цьому році ми пройдемо всі етапи і завершення бюджету участі буде до кінця року. Цього року на бюджет участі місто виділило майже 4 мільйони гривень. Експертну комісію пройшли понад 110 ініціатив. Які з них актуальні для громади та гідні реалізації, визначать самі кам'янчани. Правда, трохи згодом, по завершенню карантину. Альона Вєтрова, Анастасія Васильєва, Андрій Кравцов, Open News, телеканал «Відкритий».